Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати отець Тарас Бублик. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». В 1945 році радянська влада закрила греко-католицьку духовну семінарію у Львові. Практично всі керівники та викладачі закладу зазнали переслідувань. Згодом, вже в умовах катакомб, вдалося створити підпільні семінарійні групи, в яких формувалося нове покоління греко-католицького духовенства. З легалізацією ГКЦ гостро постало питання відновлення духовних семінарій. У Львові вже у серпні 1990 року була відроджена духовна семінарія, яка, щоправда, навіть не мала свого приміщення. У 1991 році до семінарійної спільноти приєднався отець Микола Пристай, один з префектів, який працював ще у довоєнній семінарії. Йому, окрім викладання, доручили зайнятися семінарійною бібліотекою, яка тоді почала лишень формуватися. Микола Пристай народився 29 грудня 1910 року в селі Воля Задеревацька Стрийського повіту. Тепер це є Стрийський район Львівської області, у селянській родині. Він навчався в народній школі у селі Підбереж, а опісля в першій державній гімназії у Стрию. В 1932 році був прийнятий до духовної семінарії у Львові. Під час навчання завершив курс кооперативного діловодства. Також отримав професійний досвід з політурництва, а навіть керував політурним відділом при читальні українських студентів-богословів імені Маркіяна Шашкевича. Семінарію закінчив у 1937 році. 1939 року одружився з Ярославою Любою Тис, учителькою, донькою отця Прокопа Тиса, паруха в Торчиновичах Самбірського деканату. Тепер це є Самбірський район Львівської області. Проте подружнє життя Миколи Пристая швидко закінчилося, оскільки 14 січня 1940 року через важку хворобу дружина померла. До речі, її батько 28 червня 1941 року загинув від рук НКВС в селі Піски Комарнянського деканату. Тепер це Львівський район Львівської області. Вже як вдівець він подав прохання на свіжничі свячення, які отримав з рук єпископа Никити Будки 12 лютого 1942 року. Треба сказати, що новисвячений священик Микола Пристай погодився поїхати для душпастерської праці на Лемківщину. Тут він пробув менше року і на запрошення єпископа Йосифа Сліпого повернувся у Львів на посаду префекта у семінарії. Вже багато років по тому отець Микола згадував, що не дуже хотів повертатися. Цитую. «Я, по правді сказати, не дуже радий був, що там до Львова їхати, у тих мурах, в яких я вже був 5 років, і боявся я ректора, як з ним працювати. То мене трохи відстрашувало». До квітня 1945 року отець Микола працював в семінарії. Після її закриття влаштувався на роботу в бібліотеку Львівського медичного інституту. Відмовився воз'єднюватися з РПЦ. Хоча отець Гавріл Костельник, керівник ініціативної групи по воз'єднанню греко-католицької церкви з російською православною церквою, обіцяв надати якусь парафію. Надалі він проживав у Львові зі своїми братами та сестрами, по необхідності здійснював підпільну душпастерську працю. У той час отець Пристай заочно навчався і закінчив Московський державний бібліотечний інститут імені В'ячеслава Молотова. У 1948 році він протягом 2 місяців перебував на курсах підвищення кваліфікації для працівників бібліотек у Москві. Хоча колишньому префекту вдалося уникнути арешту, проте він потрапив під хвилю виселення, пов'язану з вбивством 24 жовтня 1949 року відомого радянського діяча Ярослава Галана. 7 грудня отець Пристай був арештований разом з сестрами Магдалиною, Дарією та братами Ярославом і Тарасом. 3 тижні перебував у пересильному пункті у Львові. Вже 14 грудня особливою нарадою при МДБ СРСР
родину пристроїв як сім'ю посібника учасників банди ОУН, засуджену на вислання на спецпоселення під нагляд органів МВС. Родина пристроїв була етипована в селищі Бада Забайкальського краю. Без сумніву, головною причиною покарання була відмова воз'єднатися з РПЦ. Облікова справа велася з великим поспіхом. Наприклад, рідна сестра Магдалина, яка була 1919 року народження, вдовиця про родину пристроїв, записана як дружина отця Миколи. Також священика звинувачили в участі на мітингах в селі Підберісті на Львівщині, хоча він ніколи там не душпастирював, що згодом вияснили самі ж співробітники обласного управління КДБ. Спочатку отець пристрій працював креслярем в Бадинському ліспромгоспі. Потім викладав німецьку мову в школі робітничої молоді. Паралельно навчався в місцевому педагогічному інституті. У 1957 році, отримавши звільнення, повернувся до Львова. Проте влаштуватися на роботу як колишній спецпоселенець не зміг. Оскільки мав диплом педагога, то зумів отримати посаду вчителя німецької мови у місті Улан-Удэ, Бурятії. У вересні 1991 року отець пристрій повернувся в Україну. Він погодився на пропозицію попрацювати у недавно відродженій духовній семінарії у Львові. Щоправда, колишній префект повернувся не у старе приміщення на вулиці Коперніка у Львові, а у колишній піонерський табір «Гренада» у Рудному, недалеко міста. Спочатку отець Микола викладав латинську, церковнослов'янську, німецьку мову та історію семінарії. А вже 22 січня 1992 року отець пристрій був призначений директором семінарійної бібліотеки, яку фактично слід було створювати від самого початку. Отець пристрій особисто контролював процес наповнення фонду бібліотеки. Дуже часто, незважаючи на свій поважний вік, їздив у книгарні та книжкові барахолки Львова для купівлі необхідної літератури. Микола Пристай займався укомплектуванням бібліотеки, каталогізацією та інвентаризацією книг, а навіть проєктував книжкові полиці. Попри викладання та керування бібліотекою, отець Микола написав кілька книг. Зокрема, Львівська греко-католицька духовна семінарія 1783-1945 роки та Львівська греко-католицька духовна семінарія в Рудну 1990-2006 рік, в яких чимало інформації було з перших уст. Помер отець Микола Пристай 17 квітня 2009 року і був похований в селі Підбереж на Франківщині. Згодом семінарійна бібліотека була названа в його честь. Життя і діяльність отця Миколи Пристая з одного боку типове для тієї частини греко-католицького духовенства, яке відмовилося воз'єднатися з Російською православною церквою. У переважній більшості їх чекали арешти та висилки. З іншого боку, йому вдалося, переживши радянський час, ще чимало прислужитися для відновлення ГКЦ в 1990-2000-х роках. На посадах викладача і директора бібліотеки Львівської духовної семінарії він багато зробив для налагодження нормального навчального і наукового процесу відродженого духовного закладу. Отець Микола Пристай у пам'яті семінаристів, які навчалися у ці роки, став живим символом єдності та передавачем традиції між семінарії довоєнною та новою. До речі, на каналі «Живого телебачення» є два архівні інтерв'ю з отцем Миколою Пристаєм. Посилання залишимо в описі. На цьому наразі все. Підписуйтесь на соцмережі «Живого телебачення». До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.